Доброго вечора. В ефірі програма «Тема дня». Військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися із зони бойових дій повним складом. Які завдання виконували, про це розкаже гість студії. Поряд зі мною Сергій Баранов, командир 44-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет, як зустрічали артилеристів у Тернополі. Трирічна Оля Тихар чекає повернення батька, якого не бачила майже рік. Вона прийшла разом з мамою і бабусею. Скучу. Скучила? Я поділюю квіти. Бійців тернополяни зустріли оплесками. Дружина військовослужбовця Людмила Тригук обіймає чоловіка Віталія. Разом служить в артбригаді. Зустрічались 5 років. Рік тому одружились. Жінка каже, події на сході зміцнили їхні стосунки. Чекала я його взагалі-то вже другий рік, тому що це періодично він їхав, приїжджав. Ми справляємося, ми знали, на що ми йшли. Ми були рік в Луганській області, виконували там бойові завдання. Щасливі, що нарешті вернулася, випала така нагода. Дуже чекали, то всі чекали, щоб приїхати нарешті додому. Військовослужбовець Віталій Олійник більше року не бачив доньку Юстину. Каже, не очікував такого прийому на мирній землі. Емоції завжди радісні, завжди веселі, повертаючись до рідних, додому. 24-річна Ольга Гуцалюк 8 місяців провела в зоні АТО. Каже, вибір професії не випадковий, адже і сім'ї військовослужбовців. Довго не думаю, чи знаючи, що мій підрозділ знаходиться в зоні проведення АТО, я написала рапор, що бажаю проходити службу, їхати туди, ну і відповідно до останнього моменту я була з ним. Я свідомо зробила свій вибір. Під час зустрічі бійцям рушили відзнаки за відміни виконання службових обов'язків. Самовідданість, професіоналізм не обійшлось і без втрат. У нас була одна небойова втрата. В нас була одна небойова втрата. На жаль, був у нас військовий, в якого на чергуванні стався нещасний випадок. Інсульт. Він місцевий, з Теребовлі. Помер він не в зоні АТО, в госпіталі. Командиром бути дуже важко, повірте мені. Військовослужбовці повернулися на місце постійної дислокації, будуть відновлювати боєздатність особового складу, займатися доукомплектуванням, ремонтом техніки та найперше вирушать у відпустку. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І насамперед хочемо дізнатися, нагадайте, будь ласка, скільки часу перебували артилеристи у зоні бойових дій та які завдання виконували? Частина в зоні бойових дій була 3,5 роки. Виконувала завдання з вогневого ураження противника до заключення Мінських угод. Після того, як були заключені Мінські угоди, відповідно, несла чергування, займалась бойовою підготовкою, інженерним забезпеченням, вела розвідку, повсякденна життєдіяльність. Загалом, яке місце займали артилерійці на війні? Займають. Артилерія на даному етапі – це головний засіб вогневого ураження противника, є одним з основних засобів стримування противника від збройної агресії. Ви нагадали про те, що, зокрема, про Мінські домовленості. От як, зокрема, було дотримання цих домовленостей з боку противника і як відповідали українці, зокрема, наша армія? Як виконуються Мінські домовленості, ми можемо побачити це по нашим телеканалам, коли речник тоді АТО кожен день доповідає, скільки обстрілів було за добу. Щодо застосування частини і реакції на використання противникам артилерії, систем залпового вогню, то після прийняття рішення певним командувачем, якщо є необхідність, і, як сказав президент, якщо нас будуть турбувати, ми обов'язково будемо давати адекватну відповідь. Так ми і робили. Наскільки турбували упродовж цих років перебування артилеристів у зоні бойових дій? Скажімо так, бувало. І як можна було відповідати? Якою була відповідь? Якщо противник починав застосовувати артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню, намагався рухатись вперед, то після прийняття рішення відповідно застосовувались наші підрозділи щодо вогневого ураження.
Як ми дізналися, 44-та окрема артилерійська бригада повернулася повним складом. Є одна втрата, але це називають не бойовою втратою. Розкажіть, будь ласка, скільки відпочиватимуть артилеристи і якою буде реабілітація, і наскільки вона необхідна? Відпочивати ми будемо рівно стільки, скільки нам виділено на це. Зараз люди підуть в відпустки. У нас є взаємодія з нашими університетами тернопільськими, лікарнями, шпиталями. Якщо людина потребує психологічної реабілітації, то він направляється на психологічну реабілітацію, після її проходження відбуває відпустку. Чи потребують артилеристи реабілітації, зокрема психологічної, на вашу думку? Ну, безумовно, потребують, тому що 3,5 роки на війні вони змінюють і психіку, і мислення. І, відповідно, коли повертаєшся додому, обов'язково намагаєшся адаптуватися до, скажімо, вже тих обставин, які склалися на цей момент вдома. Але у нас в кожному підрозділі є психологи, і зараз перед виходом з зони антитерористичної операції вони попрацювали з людьми. Ті, хто потребує лікування, вже всі направлені в лікувальні заклади, військові лікувальні заклади. Всі решта поїхали до сімей. Під час повернення для артилеристів підготували такий урочистий прийом, урочисто зустрічали, зокрема, і відбувся марш вулицями міста. Розкажіть, будь ласка, більше про те, що відбувалося. Нами було заплановано і погоджено з органами місцевого самоврядування такий план заходів щодо зустрічі частини зони АТО. Ми намагались максимально, в першу чергу не тільки ми, а і губернатор, і голова облради, і мер міста, і голови райдержадміністрацій Тернопільської, Теребовлянської, Чортківської, мери цих міст намагалися зробити якнайтепліший прийом, зустрічі на всіх станціях розвантаження. Нас зустрічали з квітами, з посмішками. Відповідно, і на цей захід було заплановано проходження урочистим маршем, нагородження особового складу на Театральній площі, його привітання. І ви бачили маленький флешмоб з нашого боку. До нас телефонує телеглядач. Доброго вечора, готові почути вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго. Пане командире, в першу чергу хотіли би подякувати вам за повернення на Тернопільську землю, вам, солдатам всім. Побажати, щоб здоров'я в кожного було, сім'ї, щоб були щасливі, щоб більше вже не їхали туди на фронт, щоб та війна нарешті скінчилася. Але щиро було бачити вас всіх на театральному майдані. Дякували діти, дякували дорослі. Добре, що тих солдатів нагородили, хоча б чим могли, проявляєте повагу до них. І то так само дуже великий поклін вам. Скажіть, чи можна, наприклад, зараз попасти до вас на службу, от якщо не маєш військової освіти, або хотів би так само служити, як то ми можемо зробити, якщо ми в Тернополі або десь в районі живемо? Дякуємо вам. Ви можете звернутися в найближчий військомат або приїхати до нас в гості. Ми надамо письмову згоду, після якої військовослужбовець убуває військомат, оформляє документи, направляється в військові навчальні заклади або центри, де проходить певний курс підготовки, і після цього буде направлений для подальшого проходження служби до нас в частину. Це якщо людина не проходила і не має військової підготовки. Всі, хто мають військову підготовку, напряму прибувають до нас в частину і починають виконувати свої службові обов'язки. І також хочу, щоб ви розповіли про 44-ту артилерійську бригаду, про те, які військовослужбовці, звідки, зокрема, переважно, які це вікові категорії. Більше про бригаду і про оцих людей, які належать до цієї бригади. Значить, у нас проходять службу військовослужбовці з різних куточків України, з Луганської, з Донецької областей, в тому числі. Більшість, безумовно, складають тернополяни з Хмельницька, Івано-Франківська, Львівська і Рівненська областя. По віковим групам це від 20
до 60 років. Найбільше складають військовослужбовці – це 20-25 і 35-40 років. Півтори тисячі військових урочисто пройшлися центральними вулицями Тернополя. Їх раду вітали місцеві жителі. Тож дивимося репортаж, а потім повернемося до розмови. Сьогодні відпустки, але спеціально з відпустки прибула на цей урочистий марш. Порадіти за своїх всіх друзів, побратимів. Але в мене тут чоловік. І друзі, знайомі багато дуже. Вітаю вас з поверненням після успішного виконання бойових завдань. Слава! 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 Свято. Свято, радість. Ззаду розлука. Вже вдома. Живі, здорові. Слава Богу, все нормально. Це був мій тато. Радість незвичайна, бо тому що ми його чекали дуже давно. Цього дня чекали теж дуже довго. І якось щастя, тільки одне щастя. Молодшого лейтенанта Саврука Андрія Михайловича. Ці бригади наше підпорядкування, крім деяких механізованих, повернулися в повному складі. Пов'язано з зміною формату АТО на об'єднані сили і з тим, що ми наростили спроможності, які дозволяє нам замінювати бригади повного складу, щоб не дати особовому складу відпочити. Отож, як ми вже дізналися, війна з Росією відтепер буде називатися не антитерористична операція, а операція об'єднаних сил. Хочу, щоб ви прокоментували, що безпосередньо змінює нова назва. Нова назва для нас, як військовослужбовців, змінює в першу чергу те, що є правова основа для застосування Збройних сил в цьому збройному конфлікті. І зараз на командувача об'єднаними силами будуть підпорядковані всі, включаючи голів військово-цивільних адміністрацій. Тобто більш оперативно і в інтересах операції буде злагодження, організація взаємодії і відповідне застосування військ. Що це означає загалом для військової ситуації в Україні, на вашу думку? Ми свою роботу робили гарно і будемо робити також гарно. І також розкажіть, будь ласка, більше, які завдання попереду у 44-ї окремої артилерійської бригади? В першу чергу це відновити боєздатність, поповнитись людьми, відремонтувати техніку і бути в готовності до виконання нових бойових завдань. Як ви загалом оцінюєте забезпечення військових у зоні бойових дій? В цілому, що стосується нашої частини, то проблемних питань щодо забезпечення в зоні антитерористичної операції немає. Речове забезпечення все видається вчасно, по харчуванню взагалі проблем немає. Безумовно, іноді хочеться смаколиків, тоді звертаємось і до волонтерів, щоб привезли. Ну і все ж таки, як кажуть, домашніх маминих пиріжків також хтось хочеться поїсти. По всім решті видам забезпечення також проблемних питань немає, цілком задоволені. Головне не лінуватися, створювати собі умови в зоні антитерористичної операції, щоб було комфортно, і побудували бліндажі, і намети облаштовували. Наскільки вагомою є волонтерська допомога? Волонтерська допомога, вона завжди була, є і буде вагомою. Чому? Тому що, оскільки ми зараз з волонтерами спілкуємось, неважливо, що вони привезуть.
Важлива їх увага до нас, увага, що приїхали з дому, поспілкувались, розповіли, як на Тернопільщині в цей час. І це в першу чергу, що про нас не забувають. Ну, а іноді, коли, безумовно, десь іде, скажімо так, критична ситуація, або машина зламалась і немає зараз на складі цих запасних частин, то звертаємось. Наскільки відчувається загалом моральна підтримка з боку рідних, з боку знайомих і загалом громадян України? Чи відчутна, от, чи достатньо психологічної і моральної підтримки для військових, для тих, хто у зоні бойових дій? Ну, під час виконання в зоні ведення бойових дій, в принципі, безумовно, вона дуже необхідна, і ми відчуваємо це тепло. До нас постійно приїжджає губернатор, і голова обласної ради, і мери міст, і волонтери, і голови райдержадміністрації, і підприємці, і наші колишні військовослужбовці також постійно приїжджають, відвідують. Ми завжди всім раді. А як наразі щодо фінансового забезпечення військовослужбовців? Фінансове забезпечення зараз виплачується завжди вчасно, без затримок. Ми маємо грошове забезпечення, додаткове грошове забезпечення за прийняття участі, ну, тоді в зоні антитерористичної праці, зараз в зоні об'єднаних сил. Виплачується грошове забезпечення на здоров'я. У разі, якщо або хвороби рідних, близьких, своя, в разі одруження виплачується матеріальна допомога. Зараз виконані вимоги президента і збільшено посадові оклади. Також щодо соціальних гарантій. Щодо соціальних гарантій, значить, військовослужбовці мають право безкоштовного лікування в військових медичних закладах, санаторне лікування. Хто має посвідчення учасника бойових дій, відповідно, користується пільгами згідно закону про соціальний захист. Тільки служити і захищати батьківщину. Дуже дякую, що завітали до нас. І нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з командиром 44-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України Сергієм Барановим. До зустрічі в ефірі. Дякую.